Саня, ж придави чим-небудь. Сашко, придави чим-небудь. Ну що ти? Оце хтось позвонив, якісь діловари вже дзвонять йому, все, він рішає, сигарета торчить, весь в ділах, все в нього отлично, все, вон, покажи його. Оце ось, дивіться, оце так робимо, оце я ж його зову на роботу, листки кидає на вітру, він зайнятий. Бачите, він доску несе, балакає, сигарета торчить, доска в руках і все, і він погнав. О, йому ніколи, бачите, він зайнятий. Ні, я з ним не созвонюсь, я возле нього стою. Я останній раз тут два. А, ні, я возле нього стою. З ким з балаки? Він біля мене стоїть. Ну, а ось отак він виглядає снаружи. Давай покажемо. Бо багато людей не бачило, як я тут зробив. Ось самі декормацех. Ну, це хто ще не бачив, бо багато нових. Декормоцех ми зробили так, щоб сюди, ну, типа, як поки там корм мішається, чи що, тут, типа, бісідочка, лавочку поставив і все. Тут так, а це все видвинули, щоб, типа, тут був як навіс. І воно більш-менш, зараз я при це підтягну. А так воно все виглядає. Я пам'ятаю, ходив, ролик знімав, як ще просто стояв сам вагон і розказував, як я тут хочу. Хто поняв, хто не поняв. Ну, а тепер уже ви бачите, як воно все зроблено. Я вам казав, немає нічого нереального. Якщо є желання і рвіння, все постепенно і воно робиться. І от зараз, вроді би, я навіть сам іноді думаю, манать, у мене вже свій ангар вдома стоїть у дворі, де я можу заїхати, висипати пшеницю машинами і не тягати це все на своєму горбу, не нанімати кучу людей. Там висипали, як в прошлому году, за двором, бо він не міг заїхати. Перву машину 27 тонн. 27, так? Чи більше? А я вже... 3,50. Ну, коротше, багатенько. І ото ми все тягали, я, Саня і куча людей. Тягали по всім метрі. А зараз не треба, зараз от машина заїхала, висипав, починає з дальнього угла. І отак насипати. Нам хватить його з головою для нашого, ну, для наших потреб. І потихоньку, я в прошлому году я показував ролик, як ми ще з Саней. Сань, повниш? Ми їздили, собирали этот, труби по об'явленням, де тут рядом спочатку, куски такі, по, ну, метр, метр 50 різні діаметром. Я всі брав того, що і на фермі ж треба було маленькі, і на діагоналі маленькі. І потихоньку, і все. А зараз навіть Саня приїхав, ого, який ангар. Він же не бачив, вже зараз допомагає тільки достраювати. Як починали строїти перед ангаром, він уїхав. Йому треба було якісь діла у нього там. Ну, у нього ж все. Ось, бачите, ось зараз він ходить і з телефоном постає. Оце 5 минут ми одійшли, все, Саня вже на телефоні, вже в нього жужить якісь там закази йдуть, і все. Так що, друзі, так, потихоньку, і все робиться. Нема такого нереального, да, Сань? Повні ж куски возили ж на прицепі, маленькі кусочки металу. Та ну не розказуй маленькі, маленькі це 10 сантиметрів. Ну ні, ну метр 50, ну не по 6, не по 5 метрів. Ні, нормальний метал. Маленький, да. Ні, ну короткі. Ну короткі. Короткі, да. Все позварювало і все стоїть. Так, Сань, я туди, ти мені будеш подавати, хорошо? Оці дубові. От бачите, чим хорошо. Ні, дубові доски, не ті. Чим хорошо це, що я зробив, а так, яку шальовку, доску. Сюди затягуєш. Давай, так.
Все, це одна, так? Да? Так. Да. Давай. Деяка широка. І от сюди можна і мішки з тирсою, і тюки з соломою, допустим, якщо вбираєш на м'ясо. Все, що угодно, сюди можна. Міста хватає. Я взагалі тут думаю поробити. А так ровно доски позабивати ще повністю, бруски ось сюди. І вложити доски прямо, щоб вони висіли. А сюди таке, там всякі мішки, тюки, всякі железяки, те-се. Значить, що ми з Санею зробили? Зашили вже цю стінку, дійшли, де уголок треба обшивати. І зараз будемо з кусків, що поставалось, зашивати самі уголочки. Ну, іменно там вирізки багато. Ну, а потім плануємо зробити оту часть уверху. Уверху, Вік, покажи його там. А там накрутимо туди брус, до верхнього бруса, щоб не було щелі, щоб ніде нічого сніг зимою не задував. Це перше. Потім, що ми вирішили по поворотам? По воротам дзвонив мені підписчик, фермер. У нього багато ангарів і багато ворот по 4 і по 5 метрів. Він каже, нічого їх не болтає, роби дві створки просто, і не треба робити зверху вікно, щоб лебедкою його піднімалося, це віддільно. Ну, коротше, каже, не мороч голову, зроби двохстворчаті прості ворота. Тобі їх відкривати тільки во время сезону, як пшеницю завозить. А так все время я ж буду ходити через вагон сюди. У мене там кормоцех і сюди через вагон ходить. Ну, ми думаємо, тут буде темно. Бачите, зараз тут темно. Якщо ворота закриті, тут буде взагалі ніч. Ми думаємо зробити вікна отут, от два, де зв'язі нема. І по углам. А там, да, Сань? І там. Коротше, так, да. І от бачите, як потихеньку, коли це я почав ангар? Я почав ангар в тому году, в кінці літа. Зараз вже, от, грубо говоря, літо, ну почти закінчуємо, що тут нам залишилось. Обшити внутрішні стіни і зробити залівку. І приблизно можна завозити. Пшеницю вже висипати, ну, правда, ворота треба ще буде зробити. Будь здоров, Олександр. Саньку просквозило, там наверху сквозняки, а взагалі він з'їздив без происшествий, можна сказати. Все хорошо. Він їздив куди хотів, встреча в нього вийшла. І все нормально, тобто без форс-мажорних ситуацій і обстоятельств. Все в нього хорошо. Ну, Саня як Саня, серйозний, все, такий, давай, Стас, давай, те робить, я за ним і не вспіваю. Поки вдіну рукавиці, він уже щось прикрутить, щось, ну, з ним, звісно. Він вже знімає. З ним, звісно, веселіше, ну, з Саня. То я ж сам лазив, виміряв, заліз одрізав, потім заліз, його сам держу, сам прикручу, а так, звісно, воно веселіше. Ну, і намного швидше. От ми вчора почали цю стінку, да, Сань, в обід. От в обід почали, і сьогодні ще обіда нема, вже ми закінчили. Зараз отуди куски будемо, ну, позашиваємо той торчик і все. І будемо вже переходити на внутрянку. Оце, що у нас по ангару. І от дивіться, там спрашували ферма. Ферма в мене, виходить, більше 10 метрів, там, я не пам'ятаю, або 10-40, ну, коротше, щось таке, або 10-50, сама ферма. Чого в мене труби не здорові в діаметрі, але ефективний весь каркас. Того, що в мене під кожну ферму, це просто хто дума робить, під кожну ферму я вирішив зробити свою опорку. Під кожну ферму. Тобто, от у мене 5 ферм, значить на 5 ферм іде 10 опор. Тобто, роблять, допустимо, як? Якщо таке розстояння, як у мене тут 12 метрів длина, роблять там
три опори побільше діаметром і зверху рігель наварюють, а на цей рігель ставлять ферми. Можна так. Ну, у мене ж труба не здорова в діаметрі, а стінка хороша. 3-4 мм є, 5 мм є, навіть більше. І я зробив, що кожна нагрузка ферми йде на дві опори. І так везде. Ну, а де в торцеві стіни, я робив просто зверху труба йде, така сама, як наверху ферми, на верхній часті. Ну, і поставив її на 5 опор. От торцева іде раз, два, три, чотири, п'ять, на шість опор, виходить. Шість опор опирається через кожні 2 метри, ну і там так само, де ворота. Брус участили тут по 45 сантиметрів уверху між брусом. 45, ну коротше, плюс-мінус 50 сантиметрів уверху, щоб часто було. Брус весь іде наверху, на стінах, ну тобто везде іде 100 на 50. І зробили вверху чаще, хоча там і метал товще, ну, воно як чаще, тільки краще. І на стінах теж зробили через кожні 50 сантиметрів, тобто розстояння між брусом. Єдине, я цей прольот зробив 60 сантиметрів, бо думав, тут по кругу ставити вікна. Вікна в мене є. Ну, а це, думаю, поставлю, мабуть, там тільки 4 і, не знаю, може, ну, 2 мені туди зачем вікна, може, з цієї сторони ще одне здорове поставлю. У мене є там 1,50 м вікно, теж таке 63 на 1,50 м. І оце сюди, може, в торець поставлю. Ну, коротше, оце так. Поворотом однозначно вже все, не будемо нічого міняти. Рішили двостворчаті ставити, з квадрат труби, допустимо, 60 на 60, і профлістом зашиєм, та й все. Я їх знутрі закриватиму, мені вони відкривати їх не треба. А ходитиму сюди, отут у мене будуть двері в цьому районі, щоб тут, якщо пшениця буде навалено, щоб вона не мішала, тут ближе к краю виходить із кормоцеха. І отак. Діло залишилось, ну, небагато. Я думаю, за недільку все і зробимо. Там, то це дошиєм, то потім, мабуть, якийсь тракторець найду, пригласю. Тут спланіруємо все. Пісок утрамбуємо, зробимо гідроізоляцію, в мене є, та вон пленка ж валом лежить широкою. На гідроізоляцію якраз вона й піде. І зальємо зверху, будемо шукати бетон, де брати, откуда вести, де ближче, щоб дешевше, і отак, і все. От воно мені казалося, як я тільки труби, куски труб собирав, це все зроблено з металолома. Куски 1,5-2 метри, саме більше. Чи метр... 1,70 м, 1,60 м, самі більші куски були. І от оце все з кусків поварено. В прошлому году ми почали з дядьцями зварювати все в кучу, в кучу, в кучу. А потім потихоньку, потихоньку і посадіняли в кучу, поставили самі опори. Потім ферми закидали вручну, є ролик з сім'єю. Я, син і жінка. Тоді погоди не було, щоб кран заїхав їх, і ми отак по чуть-чуть ставили вірьовками, коротше, поставили. Ну, це хто там хоче, понайде ролик. А так, ось, бачите, все нереально становиться реальним. Так же я дивився по цінам, скільки буде такий построїти. Якщо такий построїти, ну, плюс-мінус 3 тисячі гривень квадратний метр. Считається по низу квадратний метр. Я посчитав, у мене, якщо взяти ширину всю туди, ширину і длину 157 квадратів виходить, або 160 квадратів. 160 квадратів умножить на 3. Там ми посчитали, Саню, виходить 500 000. Ну, звісно, я ці гроші не потратив. Навіть половини цих грошей на це все в мене не пішло. Я потім досчитаю, я считаю, все записую. Зараз у мене буде записуватися. У мене шифер сюди записаний, оцей брус сюди записаний. Допишу тільки сам бетон. Бетон, віброрейка в мене є, ми примерно, ну я думаю, зробимо, нормально буде. І все. І потім вже як шиферок уже покрутимо, оцей 1,50 м, все його покрасимо, так само покрасимо ту часть кормоцеха, ну все воно буде однотипне таке, більш-менш буде дивитися. Зараз тут трава, ну вже скоро трави не буде, і нам вже треба, щоб бетон висох до урожая, тобто не дуже довго не розтягують. Оце ж я поросят убирав,
перед Пасхою збирав гроші на сам бетон, щоб міксером, один міксер або два, ну кубів 10 сюди треба мінімум, 10-12 кубів бетону. Примірно розтягнемо, а потім вже самі будемо колотити снаружи і отмостки по периметру, по всьому. Ну і так потихоньку-потихоньку доведемо вдома. Ось бачите, всю зиму потрошку робив, то я з дядь Сані, то я сам робив, то ось зараз Саня підтягнувся, і так потихоньку і ангар вже стоїть. Ну і Віка, звісно, мені допомагає, ну все время допомагала Віка, як нікого не було. От ми знімали ролик останній раз із Санею, міряли в тюльпана. Ну, написали, Саня неправильно держав, типа чуть-чуть менше. Ми, друзі, перед цим штуки за два ще до цього ролика убирали менше, ніж тюльпан, був він 160 кілограм. Ну, діло не в тому, що скільки він кілограм, 160, чи 200, чи 300, там, чи 180, да, Борька? Діло в тому, що от ми як показали тюльпана, що йому 7 місяців, він під 200 кілограм. Це нормальне явлення, я вже до цього привик. Но люди реагують по-разному. І зразу вопрос. Рецепт корма, скільки чого кидаєш? Ну, якби, і я думаю, я вам зараз об'ясню. Ви трошки не туди забігаєте. Рецепт корма не спасе, то що кожен там список, а я роблю так, і значить, в кожного по-разному воно росте від цих рецептів. Ні. У мене рецепт простий, і я не пользуюсь ні підкислителями ніякими, я не пользуюсь сорбентами, я не пользуюсь цими ж дезінфекціями всякими розсипати, ото вимазувати в сараї побілкою цієї. Я не пользуюсь, воно все мертвому припарка. Ну, підкислитель може і не мертвому припарка, підкислитель діло таке нужне, але я ним не пользуюсь. Все остальне – це викачка грошей від свиноводів. Все. Це моє таке мнення. Так само, як і гранула. Гранула не рішає в свиноводстві. Я знаю багато людей, я думаю, ви їх теж знаєте, кормлять гранулою по правильній рецептурі, отакі списки, а толку особо, щоб там росли дуже супер-пупер, нема. У мене просто мішаночка, бетономішалка, корито, лопата і результат видно на лицо. І от ми міряли і зразу ж за ці рецепти. Я вам хочу сказати, ну, во-первых, от дивіться, як у мене устроєно. От там сарай той, що ми з Саней строїли ще 3 роки, да, назад, ну, 2,5. От той сарай, де рождається порося. От я вам отак зараз по-простому розкажу, щоб ви поняли. От там родилося поросятко, побуло зі свиноматкою 35 днів. Потім ми оттуда через 35 днів, пошли, Санька, покажеш, де ти. Алійку ложив. Алійка вже затерлася. Чого вона затерлася? Потім оттуда ми переводимо сюди. Перевели сюди, якщо їх там 30-40 штук, поділили по кожним по клеточкам. І вони в мене від місяця до 2, до 2,5 від рождення, вони в мене тут. Ну, до 2, навіть бувало в основному до 3 місяців тут. Від рождення. Якщо це період зими, в мене буржуйки, я кожен день топлю, щоб тут було в них тепло. Тепло, комфортно, хорошо. Вода постійно заливається чиста, корм підсипається кожному віддільно, ну вони ж поросята не здорові. Все хорошо. І потім, як вони вже тут в теплі нормально набирають до 3 місяців, ну скажімо 2,5-3, я відкриваю ось цю дверку. Ось із внутрішньої сторони. Заїла. Ось отак. Відкриваю. І вони йдуть туди маленькими, а потім стають такі, як воно лежить. Бачите? Тікай, ти сюди вже не влізеш. Отак я. Охо. Треба буде чи цюкнути. Нема сам чим цюкнути. Смазати. Ну, воно ж, да, воно там поржавіло вже давно. Не. Якусь ету. Та железя, о, дровинку, так. Или телефоном. І ось сюди я їх запустив, і все. О. Все. І сюди їх запустив, і потім вони там ще місяця 3-4. І все, цей процес.
саме перше, треба дивитися не на рецепт корма, а щоб нормальні були самі поросята з нормальною генетикою. Потім нормальні условия, при свиноматці вони кушають уже предстарт. Забрали їх сюди, вони кушають предстарт, переходять на старт. Їм зимой тепло, вони не задихаються, вони в комфорті, в теплі, не особо в тісноті. І потім переходимо далі. І 4 дня, ой, 7 місяців і 5 днів свиням оцим. Ось. Ви скажіть, вони себе погано чувствують отут? Ось, вони в комфорті, на свіжому воздуху. Це я двері відкриваю, вони тут лежать. Ось у них тут корм є. Вон, постоянний ось корм. Постоянний. Ось тюльпан. Дай тюльпашки. А, загулює. Ну, ще ні вік, ну завтра, я думаю, післязавтра вже загуляє. О, будемо покривати, так? Да? Ну, це бачите, ось загуляє зараз хорошо. Покрию і хай будуть поросяти, чи на продаж потім продам, чи... Тут єдине, що в мене по щільовим полам, що як їх мало, не отак все чисте, а отож, койде виходить. Лежать уже, бо їх мало, топчеться мало, так, да, каштан? Каштанчик. Ех, ти ж... Тюльпан. Ой, тюльпан. Каштан, тюльпан. Ось, бачите, ну, вони не дикі, вони не бігають, не оглашені, не кричать. У них нерви спокійні постійно. Ось, це загуля трошки починає виридувати. Ось, дивіться, тюльпан. Ну, що йому не вистачає? Тюльпан, що тобі не вистачає? Давай. Скажемо людям, що тобі не вистачає. От давай, чесно тільки. На прямоту. Бачите, от, вони спокійні, обичні, ну, не нервничають, не до нічого. Тому і ростуть, і корм завжди є. Вони не їдять його, жадності багато. Воно захотіло чуть-чуть гризнути, пішло гризнуло. Тобто, в першу чергу, треба обращати увагу на... О, здорові такі. Обращайте увагу на саме порося, на хорошу генетику. Потім хороший збалансований корм і условия содержання. Тут вони, от вони всю зиму тут перебули, морози, не морози, сирость, що тільки не було. Вони не задихалися тут, тут витяжка. У них тут ну, прям ну, свіжий воздух, нормальний свіжий сухий воздух. І зимою. І літо. У мене ж не було тут конденсата, що вони задихаються від цього пара аміака. І вони, відповідно, йдуть в рості хорошо. А якщо ви там якийсь рецепт корма використовуєте і думаєте, що воно зараз почне рости супер-пупер, такого не буде. У вас тут цілий цикл. От начало я ж чого показував. Тікай, тюльпан. От самого начала до самого кінця, допустимо, починається ось з того сарая, де вони при свиноматці здоровий. Там свиноматки у мене, я потім покажу в следующому ролику. Починає з того сарая, попідкармлювали поросят там з 18-20 дня до 30-35. Потім переводите, тут кормите плавно, щоб в них там поносів особо не було, старайтесь все. Потім далі. Представте, вони ну, живуть в комфорті, в теплі, якщо це зима, і не на сквозняках. І не в аміаку. І оце воно із-за цього росте. Не росте воно із-за корма, в кого більше, хто там насипе соєвого шрота або накидає більше премікса. Всі, який премікс зразу? Типа премікс зараз рішить і піде в нього. Не піде воно в тебе від премікса, ну не смішіть ви оцима етими. Тут ціла система. Я кажу, що премікс тут може теж рішає. Ну, саме головне условия содержання теж це немаловажно. А то понабирають переводняків, поросята переводняки, і воно ж не росте, те порося. Люди і так, і шпигують, і хороший корм стараються дати, і все. Ну, а толку немає. І ви ж самі наблюдаєте, ви ж дивитесь YouTube, ви ж знаєте, хто кормогранулами, що в нього результати супер-пупер. Ну, чесно говоря, ні. І ви це самі прекрасно розумієте. Тобто йде просто...
Ну, реклама йде, яка... Скільки ми бачили такого, типа, грану, хороша поїдаємось, вони там не вибирають. Свиня не вибирає, вона так хватає і все. Ну, вибирає, вечором пізніше насипте, вона й те, що оставила, подоїдає. Це ще курочка тоді, вона дзьобиком там гранулку, а в гранулки, типа, все. То, може, курочки, да, а свиням, ну, яка гранула, ну. Не смішіть ви. Все, друзі, всім спасибо за внимание і всім пока.